З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю. Отже, ця повітряна тривога з чим пов'язана? Чи можете докладніше розповісти? Ну, звичайно, таких тривог багато. Ми їх щодня фактично бачимо. Так, то, зокрема, це східна частина, південна частина. Є загроза застосування балістичного озброєння. Це і С-300, і Іскандер. Ракети двох модифікацій М та К, навіть коли є загроза застосування реактивної артилерії, зокрема далекобійної реактивної артилерії, то безумовно буде вмикатися отаке превентивно ці сигнали. Ну, як бачите, інколи воно вмикається заздалегідь, а інколи зовсім короткий час є для того, щоб йти в укриття. Тому східні, південні, північні регіони, які є, знаходяться безпосередньо в близькості до ворога, до окупанта, ну, є в такій, от, власне, постійній тривозі та небезпеці. Саме тому тут швидкість прийняття рішень про те, щоб йти в укриття, щоб берегти, щоб реагувати на ці сигнали, доволі таки невеликий проміжок часу. Давайте ще обговоримо, що ж сталося на Керченському мосту. Він знову упав. Близько 4-ї ранку було пошкоджено один з прольотів конструкції, який Росія незаконно побудувала після окупації півострова. Про це написало «Дзеркало тижня» з посиланням на так званого очільника Криму Сергія Аксьонова та пропагандистські пабліки. Інцидент нібито стався біля опори з боку Краснодарського краю Росії. Після цього рух по переправі зупинили. На ній виник затор із сотні автівок. Це видно на Google мапах. Однак згодом у Мінтрансі Росії заявили, нібито всі прольоти цілі, а пошкоджене дорожне покриття з боку окупованого Криму. Також закрита для суден і Керченська протока Чорного моря. Тим часом речник головного розвідувального управління Андрій Юсов заявив, що українська розвідка не коментуватиме цієї ситуації. Проте він процитував слова очільника ГУР Кирила Буданова, що міст в Керченській протоці, конструкція там зайва. Тож, пане Юрію, ще був коментар від пані Гуменюк. Вона сказала про те, що це може бути провокацією самих росіян, тому що сьогодні ми знаємо, що має бути припинена дія, зернові угоди мають поновлюватися. А що ви скажете, як ви прокоментуєте? Ну, бачите, ви не можете не тероризувати речників, ніхто вам нічого, мабуть, не скаже, тому що, власне, не скаже, тому що ніколи про це і не коментують, але, тут можна хіба що порадіти такій, от, власне, ситуації, тому що води нема, моста нема, туристів нема і хоч камні з неба. Звичайно, можна пов'язати з різними заходами, тому що взагалі сьогоднішній марафон новин доволі таки цікавий. Вночі було теж оголошено, мабуть, ви теж мене це запитаєте, і про те, що США сприятимуть підготовці українських пілотів їхньому перенавчанню літаків F-16. Це заявив Джейк Саліван. Тому думаю, що ця подія, плюс от, власне, те, що відбувається з Кримським мостом, це хороші новини для нас, і ми мусимо, власне, набратись терпіння і ще більше ненавидіти окупанта і намагатись їх вигнати з нашої землі. Ну, лише можу зараз ще додати про повітряну обстановку, яка зараз складається на території держави, зокрема, і в тих регіонах, де зараз оголошено тривогу. Багато безпілотників російських літає, більше 15, щонайменше, спостерігається на різних ділянках фронту. Кілька винищувачів, також близько 3 літаків Іл-22 повітряних пунктів управління, ну і А-50, як же без нього. Ну, плюс до того ж, наша авіація працює теж по ворогу, і льотчики роблять усе можливе, аби на цій радянській техніці, але уже дещо адаптованій під озброєння натівське, завдавати ударів по противнику. Щоправда, наші пілоти, ну, мабуть, теж дуже оптимістично сприйняли рішення Сполучених Штатів, власне, сприяти підготовці українських пілотів на цьому типу літака.
Ну, пане Юрію, звісно, ми ж вас запитаємо про F-16. Це, здається, вже ваша улюблена тема для коментарів, так? І от маємо свіжі новини, про які ви частково згадали. Зараз поговоримо докладніше. Підготовка українських пілотів на американських винищувачах F-16 у країнах Євросоюзу може розпочатися вже за 2 тижні. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван в інтерв'ю CNN. Вашингтон не затягуватиме процес передачі всього необхідного для початку навчання. Президент дав зелене світло. Ми дозволимо, підтримуємо, допоможемо та фактично надаємо необхідні інструменти для того, щоб українці почали навчання на F-16. Щойно європейці будуть готові. Ми ж теж європейці, так, пане Юрію? Ми вже готові до навчань, давно готові. А в чому, ну, з точки зору, звісно, не політичних аспектів, а технічних, виникають проблеми? Тому що ми ж з вами вже декілька місяців розмовляємо про те, що українські пілоти готові навчатися, не готові поки що наші партнери чомусь. Ну, бачите, треба було ще зробити домашнє завдання деяке, тому що перехід на західний тип винищувача передбачає ряд заходів. Це було зроблено, пілоти вже декілька місяців чекали на це власне рішення, історичне рішення. Ми його дочекалися, побачили сигнали на саміті у Вільнюсі. Ну, знаєте, багато і досі експертів, і досі багато і в Європі, і в Україні починають підказувати, який саме тип літака нам потрібно в повітряних силах, які де їх взяти і так далі, і так далі. Знову піднімається тема А-10 там, і інших типів, які начебто можуть допомогти Україні. Хочу сказати, що визначились давно повітряні сили, який літак вже і зараз може допомогти нам у протистоянні з агресором. Бо саме завоювання переваги в повітрі дозволить нам розраховувати на певні успіхи, не певні, а на серйозні успіхи на всій лінії. На цій лінії фронту. У нас навчання наших льотчиків – це довгострокова перспектива. Хочу нагадати, що будуть різні групи пілотів. Молоді пілоти будуть проходити навчання, базову підготовку, англійську мову, легкомоторні літаки, далі реактивні. Це буде довгострокова програма. У країнах таких, як Велика Британія, чи Франція, чи інші країни, які навіть не мають F-16, це буде такий перехідний період підготовки для того, щоб вже потім опанувати F-16. Пане Юрію, я перепрошую, а ми можемо говорити про кількість українських пілотів перших, які підуть на навчання? Тому що раніше говорилось про необхідну кількість літаків нам для початку, так? Це хоча б 2-3 ескадрильї. Ми можемо говорити, що якраз такий кількісний особовий склад буде проходити навчання? Ну, 2 ескадрилі, ви розумієте, що це чимало. Так, ми не можемо одразу всіх відправляти на перенавчання. Тих бойових, які будуть одразу навчатись на F-16. Тому отримувати теж будемо не одразу 3 ескадрилями, мабуть, літаки. Ну, подивимося, як вони будуть, як буде прийнято рішення в рамках авіаційної коаліції. Але перша група пілотів буде перша хвиля, яка піде перенавчання, потім буде друга хвиля і так далі, і так далі. Це ті пілоти, які вже проходитимуть безпосередню підготовку з інструкторами у різних країнах, які нам надали майданчики. Мова йде про десятки, тому чекаємо, щоб перша група виїхала, слідом буде друга. Питання в тому, на яких майданчиках вони будуть навчатися, яка пропускна можливість цих майданчиків для підготовки, і інструктори західні, які готові перенавчати українських пілотів. Те, що вони вже підготувалися до цього, це 100%, вже вивчено англійську мову, там термінологія теж авіаційна, зрозуміло, що дещо специфічна, тому це потребувало певного часу. Пане Юрію, 30 секунд лишається. Я перепрошую, ми зазвичай з вами говоримо більше про навчання пілотів, а технічний персонал – це паралельні процеси? Обслуговувати літаки ж теж потрібно? Ну, звичайно, ну, технічний персонал теж буде для цього проходити підготовку. Відповідно, там трошки інша програма, як у наших, тому що, як ми вже говорили, простіше, мабуть, обслуговувати F-16, ніж МіГ-29, тому що там більшу частину роботи ремонту і налагодження роботи систем роблять вже компанія Lockheed Martin. Технікам треба слідкувати за цим процесом і таким чином замінювати просто деталі, які вийшли з ладу своєчасно, і контролювати їх роботу. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був разом з нами.